Редакція знаходиться на Соборній площі, де з самого ранку перекрито рух транспорту з усіх боків. Їздить тільки громадський транспорт. Людей небагато, але дуже багато чергує поліцейських. Обстановка спокійна. З 8 години перекритий рух. Ми сподіваємося, що якщо по-дальнішому буде все добре, рух скоро відчиниться. А хто зараз чергує на площі? Тут з різних регіонів приїхала поліція, і є також поліція діалогу, комунікацій. І ми дивимося за порядком. На теперішній час все добре у нас. Ми знаходимося на вулиці Гімназичній. Як бачите, через перекриття рух транспорту дуже ускладнено. Вот эти перекрытия – это реальная провокация людей. Но зачем это делать? И так пробки в городе, негде проехать. Мне вот на работу сейчас цигель-цигель. Давно їдете? 2 часа. А звідки? 10-я площадь, 10 апреля. Там теж така ситуація. Там еще хуже. Везде такая ситуация, по всему городу. Ми знаходимося на Куликовому полі. Як бачите, тут стоять металошукачі і людей пускають тільки через них, обшукують. Сумочку. Як бачите, все проходить доволі мирно та спокійно. На місці присутні підрозділи антикризових груп та поліція так звана діалогу. Немає спецпризначенців чи людей в екіпіровці, щоб дратували громадян. Загалом задіяно понад 2,5 тисячі правоохоронців. Була надзвичайна подія одна – це повідомлення про небезпечний предмет, який знаходиться тут, біля цієї стіни, де складуть громадяни квіти. Собачка швидко пройде, перевірить і все продовжує. Пожалуйста, всі подальше отойдите, це буквально 10 хвилин. 10 хвилин отойдите, пожалуйста. Була проведена перевірка вибухотехніками та кінологами. Небезпечний предмет не було виявлено. Повідомлення кваліфіковане як завідомо неправдиве.